До нас навіть попали, у нас була стара хата ще. До нас попали, то вони нас ночували. Партизани вас були? Троє їх ночували у нас. Я раз зброю собі чистила і переночували ніч. І не знаю, чи будемо ще ночували, чи що. А тут раз, та, коли червона мітла їде, а то зимою такий мороз. І раз вчені на подвір'ї, до нас грітися, бо позамерзали на машині. Ну, вони були в другій хаті, а ми були в кухні. Так що двері вирізали з циклом, така покинула на двері. І ми посідали столець розставлений, ми посідали, сидимо, а вони там. То я їм вперед сказала, бо враги щось, кажу, хлопці, ви до нас небезпечно, бо то при дорозі. Ви, кажу, пізніше не нарікала, або нам шкоди не наробила. То вони кажуть, не бійтеся, вихід нам повічте де, якщо. А в нас так стає від хати через стаю. Двері ще були дві, з того, що виходив. І я їм показала дорогу першу, кажу, вперед, щоб ви знали, як, що, я би в разі що, щоб ви втікали. Ну і що вони зробили? Якраз я їм то повіла, що прийшла сусідна дівчина, от ми з дівчатами сидимо, говоримо. А тут раз ті главники прийшли до хати. Я був главник, я їм повіла, кажу, хлопці, главники, вони вікно собі відкрили назаді через стайню і на чердах. А думаю, як будуть привертали, що знайдуть, то не гранату відкидали, то буде біда, то ми поговоримо всі в хаті. Але ж нічого не було, вони подивилися і кажуть, а тут такі маленькі приміщення, нема де, пішли. Пішли, сідали на машину, поїхали далі.